Радіо UA Чикаго. Дональда Трампа визнали винним після 2 днів. На рад присяжні визнали Дональда Трампа винним за всіма 34 пунктами звинувачення у справі про виплату грошей порноакторці. За мовчання. Який тюремний термін чекає на екс-президента, поки що невідомо, але знаємо, що суд винесе вирок Дональду Трампу 11 липня. Нагадаю, що Трампа звинуватили у 34 випадках фальсифікації ділової документації. Колишній адвокат Трампа виплатив Даніель порноактрисі 130 тисяч доларів в обмін на мовчання про її інтимний зв'язок із Трампом. Трамп у свою чергу повернув адвокату гроші, класифікувавши транзакцію як витрати на юридичні послуги. Прокуратура вважає, що Трамп фальсифікував документи, щоб приховати компрометуючу інформацію від виборців під час виборів у 2016 році. Зазначимо, що крім цієї справи на Трампа відкрито ще 3 кримінальні справи, судові процеси, за якими ще чекають на нього попереду. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі. Радіо UA Чикаго.